Я вітаю всіх, хто вивчає з нами фізіологію. Сьогодні у нас практика 34, і вона вже буде стосуватися безпосередньо органів ендокринної системи і гормонів, які ці органи виділяють. Сьогодні ми починаємо з центральної ланки ендокринної системи. Це гормони гіпоталамусу, гіпофізу та епіфізу. Як завжди, ми повторюємо матеріали лекції по плану і продивимось декілька відео. Вони будуть додані до цього відео в розділі «Опис», і посилання, які я вам даю, допоможуть вам розібратися в деяких секретах. І, ну, на прикладі епіфізу, сьогодні ми розглянемо частину біологічно активних речовин, які виділяє цей орган. І от, наприклад, серотонін ви розглянете самостійно, продивившись це відео посилання. І так, я хочу повернутися трішечки на попередні наші теми. Вони стосувалися класифікації гормонів. І цей слайд я взяла з попередньої практики для того, щоб вам було легше розібратися в класифікації і в тому матеріалі, який ми зараз будемо розглядати. Найнижча ланка, яка відноситься до цих молекул біологічно активних речовин, до якої вони належать, це ефекторні гормони. Вони безпосередньо будуть робити свій вплив на клітину-мішень, яка розташована в певному органі. Є над ними такі керуючі елементи, це гормони-тропні. І в них головна функція в тому, щоб регулювати ефекторні гормони. Виділяються вони аденогіпофізом, тобто частиною гіпофіза, але гіпофіз не є найвищою ланкою контролю. Він теж, саме ця частина гіпофізу, вона теж підлягає певній регуляції. Регуляцію виконують релізінг-фактори. І ці гормони, вони виділяються гіпоталамусом, клітинами гіпоталамуса, і вони є безпосередніми такими нейрогормонами. Тобто зараз ми починаємо саме з гіпоталамусу. І хочу вам нагадати, що це, як і гіпофіз, елемент центральної нервової системи, саме головного мозку. Складно побудована частина, так як гіпоталамус є органом, який багато функцій в себе включає, виконує їх. Ядра поділені на декілька зон, і для тих студентів, які ще не знають, що таке нервовий центр або нервове ядро, нагадую, що це сукупність нейронів, які об'єднані функціонально. Тобто, отут ви бачите зелену ділянку, але насправді, коли ми проводимо розтин головного мозку, звісно, що ви не побачите, по-перше, ніякого зеленого кольору, а крім цього, ви навіть не побачите оці, от бачите, зони відокремлені. Ні, це буде, ну, от бачите, як на цьому малюнку позначено, просто ділянка певна. І, ну, тут буде дно третього мозкового шлуночка. Зараз ми подивимося на гістофото, яке і називається саме гіпоталамусом. Це назва суто функціональна. Тобто, якщо ми гіпофіз можемо побачити візуально, анатомічно він відокремлений, то гіпоталамус побачити і виділити дуже буде складно. Тільки функціональні ядра. Як їх виділяють? Це певне забарвлення клітин. І суто експериментальні фізіологічні були дослідження, і виявлені ці клітини, які відносяться до цієї ділянки головного мозку. І так, я вже казала, що це
дуже складно функціонуючий орган. По-перше, це головний центр вегетативної нервової системи. Я нагадую ще раз класифікацію нервової системи. Вона поділяється на центральну і периферічну. Центральна – це головний спинний мозок, а периферічна – це будуть нерви периферічні. Так? І крім того, ще вони поділяються на соматичні та вегетативні. Вегетативна регуляція – це регуляція без нашої волі, це регуляція внутрішніх органів. І от саме гіпоталамус, він є головним центром регуляції вегетативної. Ну, соматична регуляція – це регуляція рухів тіла. Так, ми скоро будемо з вами розглядати нервово-м'язову фізіологію, там ми будемо вже детально розглядати всі відмінності соматичної вегетативної регуляції і нервова система буде окремим модулем, який ви будете здавати. І так, гіпоталамус – це ендокринний мозок. І він здійснює регуляцію всіх органів ендокринного комплексу. Він є одночасно нервовим утворенням і має в своєму складі такі нейрони, які здатні секретувати певні релізинг-фактори. Ці нейросекреторні клітини розташовуються в вигляді ядер, ще раз нагадую, це сукупчення нейронів, які виконують певну функцію, і їх доволі багато, тобто їх, цих ядер більше, ніж 30 пар. В гіпоталамусі розрізняють передній, середній і задній відділ. Я перемкнула вже слайд. І хоча картинка вона тут схематична, але вона добре показує цю ділянку передніх, задніх ядер. Нас будуть цікавити саме ядра, які відносяться до передніх зараз. Так, і сюди відносяться паравентрикулярне ядро та супраоптичне. Пара – це близько, так, вентрикулюс – це шлуночок, тобто ці ядра, вони розташовані близько третього мозкового шлуночка, а супрооптичні ядра – це ядра, які знаходяться біля перехресту зорових нервів. І ці ядра мають клітини, які синтезують два гормона. Так, це антидіуретичний гормон, або друга назва його – вазопресін і окситоцин. Зараз я не зупиняюся на функціях цих гормонів, ми далі будемо їх розглядати. Цікаво те, що ці ядра тільки синтезують гормон, але в кров, гормони ці, але в кров їх не виділяють. Далі ці гормони саме по нервовим волокнам, не через кров, а під оболонкою нервових волокон будуть рухатися в задню долю гіпофізу. І вже з гіпофізу вони будуть виділятися в кров і розповсюджуватись по організму. Наступна ділянка нас цікавить зараз вже задня частина. Це дугообразні ядра. І ці ядра виділяють релізинг-фактори. Ці фактори можна поділити на дві функціональні групи. Перші будуть стимулювати виділення тропних гормонів, а інші, друга група, буде гальмувати, тобто це інгібуючі фактори. І в залежності від того, який фактор буде діяти на ту чи іншу ділянку передньої долі гіпофізу, ми побачимо певні ефекти. Так. Ну і переходимо саме на передні ядра. Ще раз подивимось. Це паравентрикулярні та супрооптичні ядра, окситоцин та вазопресін.
от саме гістологічне фото цих ядер, от такими вже темно-рожевими крапками зафарбовані ці клітини, які формують ці ядра, і от цей тяж, який проходить впродовж, це третій мозковий шлуночок. І супраоптичні ядра, більш таким темно-рожевим виділено, вони знаходяться близько до перехресту зорових нервів. Розглянемо ці гормони по їх функціям. Перший антидіуретичний гормон, ми його вже з вами згадували, коли розглядали функцію нирок. І перший прояв його роботи – це стимуляція реабсорбції води в дистальних канальцях нирок. Як результат, збільшується об'єм циркулюючої крові, тобто вода проходить знов в кровотік. Ми з вами згадуємо, що доволі велика кількість первинної сечі утворюється, це майже 100 літрів у людини, навіть більше. І таку кількість сечі ми не можемо, звісно, виділяти назовні, тому треба воду повертати в плазму. І таким чином під регуляцією цього гормону відбувається зворотня реабсорбція. При цьому підвищується тиск, звісно, знижується діурез і зростає вже концентрація та щільність сечі, кінцевої сечі. В великих дозах цей гормон викликає звуження артеріол, що призводить до збільшення тиску крові, тому гормон дістав також цю назву вазопресин. Так як вазо, це так показує нам, що функція якась відбувається з судинами. Якщо недостатня секреція цього гормону, це дуже рідкісне захворювання, але воно діагностується, призводить до розвитку нецукрового діабету або нецукрового сечовиділення і сечовиснаження, тому що організм втрачає воду, велику кількість води, і основним проявом є сильна спрага і втрата великої кількості рідини сечею, поліурія. Наступний гормон, який ми вже згадали, це окситоцин. І окситоцин викликає скорочення грудкової мускулатури матки. Ну, це переважно, бо тут бачимо переклад, це сильний, а токос – це пологи, тобто сильні пологи. Тобто цей гормон є гормоном, що забезпечує нормальне протікання родового акту, скорочення матки, мускулатури матки, і саме під цим ефектом відбуваються ці схватки, так, і виводиться плод назовні. І адекватний прояв цього ефекту можливо за умови достатньої концентрації в крові певних ще додаткових жіночих гормонів, естрогенів. І ці гормони, вони посилюють чутливість мускулатури матки до окситоцину. Справа в тому, що окситоцин сам недовго живущий, такий недовго існуючий гормон. Він доволі швидко розщеплюється. І також окситоцин бере участь в регуляції процесів лактації. І його дія – це посилення скорочення міоепітеліальних клітин, які розташовані навколо самої цієї альвеоли молочної. І таким чином це сприяє виділенню молока. Я тут додала один слайд ще, так як вже є сучасні наукові дослідження щодо окситоцину. І зараз встановлені цікаві ці факти, які показують нам навіть вплив на поведінку, особливо в період дитинства та в такий тінейджерський час, так, тобто дозрівання організму, це великий вплив на
соціальну поведінку, особистості. Також цей гормон ще називають гормоном любові та щастя. Тобто, якщо ви бажаєте, я додам сюди посилання на до цього відео посилання на ще більш цікаві наукові фільми, які ви можете подивитися і ще раз дізнатись більше про окситоцин. А ми переходимо на другу групу ядер гіпоталамуса, і це саме ядра, які будуть виділяти релізінг-фактори або релізінг-гормони. Саме оце слово «реліз» – це «звільняти». Ці нейрогормони, вони є стимулюючі, або краще сказати, що контролюючі виділення тропних гормонів гіпофіза. Вони називаються, ця частина є ліберіни та статини. Серед ліберінів розрізняють соматотропін, релізінг-фактор, і він буде або соматоліберіном, який буде стимулювати, або соматостатином. Є тіреотропін, релізинг фактор, і він може бути тіреоліберіном або тіреостатином. Може бути адренокортикотропний релізинг фактор, і він може бути кортиколіберіном або кортикостатином. І релізинг фактор фолікулостимулюючого гормону. Він може бути фоліліберіном або фолістатином. Релізінг-фактор лютеїнізуючого гормону – це гормон, який буде контролювати утворення жовтого тіла яєчника. Він може бути люліберіном або люстатином. І є пролактин-релізінг-фактор, пролактоліберін, пролактостатин. Релізінг-фактор цитостимулюючого гормону. Це гормон, який буде контролювати активізацію, так, меланоліберін або навпаки гальмування меланостатин. Це виробка випрацювання мелатоніну. І узагальнюючи слайд, все, що ми зараз з вами обговорювали, на такій схемі, яка показує нам саме гіпоталамус з його нейросекреторними ядрами та ядрами передньої ділянки, супроактичне, паравентрикулярне, все те, що ми з вами обговорювали по вазопресіну та окситоцину, а також релізінг-фактори, які ми поділили на ліберіни та такі ж самі статини. Ну і у мене ще є слайд, який показує нам час життя гормонів. І ми бачимо, що це полурозпад молекули. Ми бачимо, що тут не всі, звісно, гормони, але деякі ті, що відносяться до перерахованих сьогодні. Наприклад, той самий вазопресін, який живе, його полурозпад 15-20 хвилин. Більшість релізінг гормонів, які ми перерахували, проживають дуже коротке життя, це десь 2-5 хвилин всього-навсього. Так, і сьогодні ми будемо розглядати соматотропний гормон, тіреотропний гормон, адренокортикотропний гормон, і ви бачите, час їх життя десь в межах 10 хвилин всього-навсього. І ну, ми будемо ще до цієї картинки звертатися. Окситоцин теж не дуже довгоживущий такий гормон. І так, ми переходимо до зв'язування гіпоталамуса з гіпофізом. Дуже часто називається ця система гіпоталамо-гіпофізарна. Тобто вони так поєднані, що їх неможливо розглядати окремо один від одного. Тут вже ті ж самі ядра, що ми розглядали, нейроендокринних клітин. І ми бачимо, що від деяких відходять відростки нейронів,
І по цим відросткам окситоцин та вазопресин будуть переміщуватися в задню долю гіпофізу і звідти вже будуть поступати в кров. Нас буде зараз цікавити саме передня доля, яка буде особливо вже впливати на ефекторні залози і на ефекторні гормони. Гіпофіз – це залоза внутрішньої секреції, що розташована в гіпофізарній ямці. От бачимо так цю кістку в базі цього головного мозку. Маса у людини вона до 1 граму, навіть півграму, і ця залоза складається з трьох частин: передньої, середньої і задньої частини. Побачимо це на гістопрепараті. Бачимо, це передня ділянка, середня ділянка. У тварин вона в деяких випадках дуже гарно розвинена, і вже задня ділянка. Окремі назви: передня ділянка називається аденогіпофізом, задня нейрогіпофізом і така проміжна доля pars intermedia. В аденогіпофізі в передній долі виробляється 6 гормонів, з них 4 є тропами, тобто тропні гормони, класичні. Це адренокортикотропний гормон або кортикотропін, тіреотропний гормон або тіреотропін і два гонадотропних гормони, тобто вони будуть впливати на статеві залози. Це фолікулостимулюючий або фолітропін. Це гормон буде контролювати розвиток фолікулів. І лютіотропний або лютеїнізуючий гормон, який буде контролювати розвиток жовтого тіла. Два ефекторні, ну можна їх так назвати ефекторними, хоча назва їх соматотропний, соматотропін і пролактін. Чому? Тому що ці гормони будуть впливати вже безпосередньо на клітини мишені. Клітинами-мишенями соматотропного гормону є більшість елементів, які активно розвиваються при зростанні організму, тобто це кістки, хрящі, всі тканини, які зростають дуже швидко. І пролактин – це гормон, який буде впливати на лактотропний епітелій залози, яка не є ендокринною, тобто молочна залоза. І саме після пологів цей гормон буде стимулювати виділення молока у савців. У нейрогіпофізі, тобто задня доля, відбувається депонування окситоцину і антидіуретичного гормону вазопресину. І так ми починаємо розглядати всі ці гормони детально і їх функції в організмі. Першим ми розглядаємо адренокортикотропний гормон або кортикотропін і його функція в стимулюванні утворення глюкокортикоїдів в наднаркових залозах. Я ще раз нагадую, що наднаркова залоза, вона працює як дві окремі залози. Одна її частина залежить від аденогіпофізу, а інша є незалежною від аденогіпофізу, працює самостійно. І саме та частина, яка виділяє глюкокортикоїди, вона залежна від наявності цього тропного гормону. А його може і не бути, якщо його вироботку буде гальмувати релізінг-фактор, який є статином. Тобто бачимо вже безпосередній контроль нервовою системою. Стимуляція процесів ліполізу є анаболічний вплив, посилення пігментації. Все ми будемо це розглядати, коли дійдемо до розглядання наднирників. Другий гормон – це тіреотропний гормон або тіреотропін.
Він стимулює утворення в щитоподібній залозі таких гормонів, як Т3, Т4, тироксин, тріодтиронін. І ще раз кажу, що щитоподібна залоза, вона теж є залозою, яка може залежати від наявності трупних гормонів, а, наприклад, кальцитоніноцити цієї залози можуть бути незалежними. Наступне це гонадотропні гормони, фолікулостимулюючі і лютеостимулюючі гормони. Ну, звісно, що фолікулостимулюючий гормон він буде впливати на розвиток фолікулів яєчника, прискорюючи їх дозрівання та підготовку до овуляції. А вже після овуляції на цьому місці буде розвиватися жовте тіло, і вже під впливом лютеїнізуючого гормону відбувається розрив стінки фолікула, сама овуляція, і утворюється жовте тіло. Цей гормон стимулює вироблення прогестерону в жовтому тілі, і ці обидві гормона впливають також на вироблення чоловічих статевих гормонів. Ми дійдемо до цієї теми і розберемося, що і в жіночому, і в чоловічому організмі є і ті, і інші гормони. Просто їх перевага дає нам розвиток тої чи іншої особистості, чи по жіночому типу, чи по чоловічому. Також цей гормон діє на яєчник і прискорює вироблення тестостерона в інтерстиціальних клітинах, гранулоцитах, клітинах Лейдіга. І ще фолікулостимулюючий гормон він може діяти на клітини канальців, нирок вибачте, не нирок, а тестисів, і посилює процеси сперматогенезу. Ну, я омовилася не випадково, коли ми дійдемо до гормонів статевих. Ми розглянемо їх функцію саме ту, яка пов'язана з контролем реабсорбції різних іонів натрія, кальція і так далі в нирках, в каналцях нефрону. До цього ми ще дійдемо. Пролактин посилюється проліферативні процеси в молочних залозах і прискорюється їх ріст, розвиток, посилюються процеси утворення і виділення молока. Також бачимо, збільшується реабсорбція натрію і води в нирках, що має значення для утворення молока. Тобто вода в цей час затримується в організмі. В цьому відношенні він є синергістом альдостерону і також буде стимулюватися утворення жовтого тіла, так званого жовтого тіла, так, лактації. І в цей час буде збільшення утворення прогестерону. Гормони аденогіпофізу. Наступний з них, який ми з вами віднесли до вже безпосередньо ефекторного, як і пролактин, да? Це соматотропний гормон або соматотропін. Органами-мішенями для нього є вже перераховані мною органи, які дуже активно зростають, допомагають розвиватися організму після народження. Я думаю, ви всі знаєте, що у більшості травоядних тварин після народження маля дуже швидко стає на ноги і дуже швидко вже слідує за матір'ю і дуже швидко зростають в тому плані, що і нервова система в них вже розвинена, готова до цих процесів. А у тварин, які харчуються м'ясом, так, м'ясоядних тварин, після народження проходить доволі довгий час, коли тіло новонародженого дозріває. Вони слабо рухаються, деякі навіть народжуються ще з закритими очима, тобто сліпі майже, так. І от саме
ці гормони, вони генетично впливають на розвиток ще навіть до пологів. Стимуляція процесів росту здійснюється за рахунок анаболічної дії соматотропіну. Посилюються процеси росту і фізичного розвитку. Завдяки дії соматотропіну проходить стимуляція, активація остеобластів. І це сприяє інтенсивному утворенню також білкової матриці кістки. Крім того, посилюються також процеси мінералізації кісткової тканини, і внаслідок чого відбувається затримка кальцію і фосфору в організмі, що допомагає швидко зростати кісткам, сухожилкам. Так, і хто проходив з нами вже курс, той знає, що наявність кальцію в м'язах допомагає дуже швидко їх привести в функціонуючий стан, тобто без достатньої кількості кальцію м'язове скорочення просто неможливе. Збільшується вміст глюкози в плазмі крові. Глюкоза буде потрібна для того, щоб забезпечити м'язи енергією для скорочення. І це цікава тема, відмінність саме м'ясоядних і травоядних тварин. І безпосередньо цей гормон буде контролювати швидкий розвиток травоядних тварин. В цьому плані, ну, трішечки ще один слайд, який нам показує соматотропний гормон і його вплив на різні органи, на жирову тканину, на м'язову, на розвиток кісток і також на регуляцію синтезу і роботи певних молекул. Ну і ми переходимо далі вже на такі відмінності, так, які показують нам, ну, в деякому випадку це патологія, так, розвитку. При гіпофункції цієї частини гіпоталамо-гіпофізарної системи соматотропний гормон може впливати на так званий гігантізм, тобто коли його багато, то відбувається така акромегалія, дуже нерівномірний розвиток окремих частин тіла, дуже збільшені лобові кістки у людини, так, вуха, підборіддя, великі ступні та долоні. Бачимо, це людина, яка була з ростом 2 метри 72 сантиметри, і стопа була 60 там якогось розміру, дуже велика. І далі, при гіпофункції цього гормону може відбуватись, проявлятись так карликовість. Тут порівняння, це фото початку ХХ століття, а це фото кінця ХХ століття. На жаль, функціонально органи дуже швидко зношуються при такій вазі і при такому зрості. Життя дуже складне і воно недовге може бути. Так, ми переходимо на середню частину гіпофізу. Виділяється меланостимулюючий гормон, який сприяє синтезу меланіну. І саме ця речовина буде стимулювати, ну, такий, да, забарвлення шкіри, не стимулювати, а саме проявлятися в забарвленні шкіри. Ви знаєте, що накопичення цих зерен, зараз я покажу клітини, так, вони можуть збільшувати або зменшувати кількість цих зерен, і колір шкіри, особливо у людей, які мають світлий колір шкіри, він може змінюватись від наявності ультрафіолету. Ну і може бути постійним в великій кількості, а може бути в зменшеній кількості. І такі клітини забезпечують колір шкіри,
у тварин. Вони можуть бути не обов'язково коричневого кольору. Колір може відрізнятися, він може бути, меланін може бути зеленого, червоного, жовтого кольору. І у тварин ця речовина може викликати різноманіття забарвлення шкіри. Особливо це у птахів забарвлення може викликати зміну забарвлення опірення. І у тварин земноводних, плазунів, навіть, ви знаєте, хамелеони. Вони можуть змінювати колір шкіри за рахунок того, що ці клітини розташовані шарами, і змінюючи кровотік в тому чи іншому шарі клітин, хамелеон може давати доступ клітинам, ну, наприклад, з червоним меланіном до поверхні, і таким чином він буде нам здаватися повністю червоного кольору. Потім він може змінити доставку крові до зеленого шару меланоцитів, і він буде здаватися нам зеленого кольору. Дуже цікавий прояв цих клітин. Навіть згадала, що в мене є слайд тільки англійською мовою. І це кальмар, і от саме тут показано, що за допомогою радіальної м'язової клітини, дії м'язів, можна відкривати або закривати шари певних цих клітин меланоцитів і змінювати навіть колір певних ділянок. Це називається мімікрія, і у тварин це дуже важливий фактор, який допомагає їм зробити таку камуфлюючу окраску їх шкіри і таким чином захищатися від хижаків. Ну, ми переходимо далі до того, що ці гормони, які ми перерахували, вони виділялися аденогіпофізом, а далі ми переходимо до задньої частини гіпофіза. І саме тут, як ми вже згадували, гормони тільки накопичуються і виділяються. Ці гормони окситоцин і вазопресин. Виділятися вони будуть саме в кровотік, але місце їх вироботки – це гіпоталамус. Порушення функції гіпофіза ми вже побачили, так, акромігалія, або карліковість, або відсутність пігментації на певних ділянках шкіри. Це також може проявлятися навіть і у тварин. І ще один узагальнюючий слайд, який показує нам назву гіпофіз, передня, середня, задня долі. Задня доля – депо окситоцину, вазопресину. Середня доля – це меланоцитостимулюючий гормон. І є ще додатковий, який я забула назвати, це ентермедін. Він є антагоністом меланотоніну. Передня доля і клітини, які гістологічно можна поділити на ацидофільні та базофільні, але тут ми виділяємо гормони тропні і ефекторні. Ефекторні ми назвали, що це соматотропний гормон та пролактин. І тропні гормони, які будуть поділятися на гонадотропні, фолікулостимулюючі та лютеїнізуючі, і два гормони – тіреотропний та адренокортикотропний. Ми переходимо до наступної залози, яка є частиною головного мозку – це епіфіз. І англійська її назва – це pineal gland, яка показує її схожість з шишкою від дерева сосни, так? Піноккіо, піньо, да? Це англійською
назва цього дерева. Вона дуже маленька. Ми сказали, що у людини вона навіть не буде до 1 граму мати в вазі. І в процесі еволюції вона у деяких тварин, а саме плазунів і земноводних, вона розвивається як формується як третє око. Саме навіть на зовнішній поверхні шкіри ми можемо побачити таку плямку, яка має доступ до цієї залози. Тобто тут не формується кістка, це відкритий отвір в черепі цих тварин. І деякі особливості функції цієї залози. Це ендокринна залоза організму савців і багатої кількості тварин. Дуже маленький виріст мозку і схований він між двома півкулями. За свій зовнішній вигляд вони отримала назву шишковидним тілом, бо за форму вона нагадує соснову шишку. Тіло у вигляді соснової шишки зображувалось навіть на папірусах ще в Древньому Єгипті. І вага дуже маленька, а такі гормони, які виділяються, дуже важливі для того, щоб контролювати циркадні або біологічні ритми. До моменту статевого дозрівання особливо ця залоза активна, але з часом вона зменшує свою функцію. І недостатність цих епіфізарних гормонів в дитячому віці буде тягнути за собою такі збої в зростанні скелету, або передчасні, або перебільшений розвиток статевих залоз, і також прояв вторинно-статевих ознак. Епіфіз також є регулятором зміни бадьорості або сну, бо під впливом сонячного світла в денний час в епіфізі виробляється серотонін. Ви бачили на першому слайді, я даю посилання на відео стосовно цієї біологічно активної речовини. І от саме вплив на сітківку ока сонячного світла або просто світла, не обов'язково це сонячне світло, тобто освітлення приміщення, буде стимулювати вироблення серотоніну. А в цей час мелатонін, він не виділяється, він просто накопичується. А в нічний час, коли сумеречна така час доби, мелатонін починає виділятися в кров. І от саме баланс цих двох речовин, серотоніну та мелатоніну, вони будуть контролювати ці циркадні ритми. І от саме виявлен зв'язок зміни освітленості в регуляції циркадних ритмів і контролю біологічного годинника. Ну, зараз в тваринництві використовуються, особливо на птицефабриках, використовується цілодобове освітлення. Саме контроль цього освітлення, постійно ввімкнуте світло, дає більшу продуктивність птахам, особливо яйценосних порід, і світло ніколи не вимикається. Навіть для людини гарне освітлення і постійне гарне освітлення, яке ви можете навіть побачити в офісах, в денний час, коли назовні доволі світлий день, сонячний, в офісі продовжує горіти світло. Бо це світло стимулює мозкову активність людини.
активний стан, а в час, коли назовні буде темно, затемнення, ми переходимо в такий стан дремоти, да? І саме викид цього гормону, мелатоніну, він вводить організм в такий, ну, стан дрьоми. Так, давайте повернемось зараз на перший слайд, і я знов звертаю вашу увагу на посилання до відео і нагадую вам, що скоро ми будемо відкривати на нашій сторінці Moodle вже тести до модуля, який буде стосуватися ендокринології. Я бажаю вам успіхів в вивченні фізіології і зустрінемось наступного разу. До побачення!